Радіо Тернопіль. Різні, професійні і талановиті, спортивні та драйвові. Ми серйозні і з почуттям гумору. Наступних півгодини ефіру про нас. 12 година і 17 хвилин на студійному годиннику Українського радіо Тернопіль. Тепер у студії працює Ірина Ситай, за режисерським пультом Галина Зубик. Це програма про нас. Сьогодні будемо працювати до 12:40, адже нагадую, що у нас зміни в ефірі в зв'язку з тим, що це сесійний тиждень. Ті, хто спостерігають за стрім-трансляцією у Фейсбуку, в нашій групі UA Українське радіо Тернопіль, бачать, що в студії вже є гості. Нагадаю, що там можете не тільки слухати радіо, а й дивитися. Залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки під цією відеотрансляцією. Також слухайте нас на FM-частотах та у проводовій мережі. І сьогодні я запросила до студії колегу свого давнього радійника. Вдвічі приємно, що Тарас Циклиняк сьогодні в студії. Вітаю тебе, Тарасе. Вітаю. І запросила з хорошої і приємної нагоди. Про це сьогодні будемо говорити. Також з нами тернополянин Олександр Столяров. Доброго дня вам. Доброго дня. І пан Олександр не вперше в радійній студії. Перед нашим ефіром пригадав, що у 1964 році ви дали перше інтерв'ю для обласного радіо. Сьогодні я вас покликала, аби ви заанонсували вихід видання під назвою «Пацани повоєнних років». Це перший том книг із серії «Дитинство Тернополя». Розкажіть, чому виникла ідея створення такої книжки, Тарасе? Давай, так, пробуй. Я дозволюся почати. Останні 10 років я якось так склалося, займаюся тим, що намагаюся зрозуміти, що таке Тернопіль. От, яким він був, цікавлюся більше австрійськими і польськими часами. І в процесі цього пошуку відповіді на запитання, яке я не знайшов, на щастя, так що маю ще чим займатися. Є ще над чим працювати. Я познайомився із паном Олександром і зрозумів, що цікавий також Тернопіль не лише довоєнний, але і повоєнний. І ось, власне, в процесі спілкування я зрозумів, що пан Олександр має дуже багато всяких цікавих спогадів, які він сформував фактично в книгу. І коли мене фактично вже, я не знаю, разів, напевно, 5 постійно підштурхували, що щось пиши, щось видавай, щось зроби, хоча я до цього ставлюся дуже скептично, я вирішив, що це треба почати робити. Пане Олександре, ви ці спогади до того якось сортували, описували, збирали до того, як познайомилися із Тарасом, і він запропонував їх виокремити в розділ один. Це довга історія. Я з дитинства цим цікавився, збирав матеріали. Ну і стався такий випадок, що до товариша сина приїхав німець на мерседесі, і мій син, намагаючись розповісти про Тернопіль, забрав мій архів і показував цьому німцю, розповідав, показував, возив по Тернополю і так далі. Зайшли в кав'ярню, мерседеса не стало, поки вони каву пили, разом з моїм архівом. Я фактично все починав з нуля. По-новому. Зібрав по-новому матеріали, ну а потім так сталося, що якраз син виклав перші знімки, які я маю. Ну, один з знімків в Фейсбуці можете знайти, там, де я десь 4-річний чи 5-річний на фоні парафіяльного костелу з мамою і ще й подругою її. От, і таким чином я поновлював цей архів. Ну і так сталося, що після того, як син виклав всі ці матеріали в Фейсбуці, знайшовся Тарас. Та, то ще була крапка форум вже на сьогоднішній день архаїка. Так. Ну і доповнити можна це діло тим, що з Тарасом ми зустрілися, і нас звів ще Бліхарський Чеслав. Може, хтось знає, хто не знає. Він написав 3 томи книжок про Тернопіль. Це, я можу сказати так, найбільш закоханий в Тернопіль поляк.
От, але він, звичайно, дивиться на Тернопіль своєї польської точки зору, вважає його польським місцем. От, книжки в нього дуже цікаві. От ці книжки також звели нас з Тарасом, тому що мені вдалося дістати першу цю книжку. Ми перезнімали її, фотографували і так далі. І таким чином почалося співробітництво. Ви напрацювали низку матеріалів, так? Про саме видання, Тарас, розкажи, бо я так розумію, що в пана Олександра є своя частина, так як автора спогадів, а друга частина мені невідома. Що в другій частині книжці, чи їх не дві, а більше? Я дуже хотів, щоб воно було, по-перше, дитячим, тому що назва «Дитинство Тернополя», вона є не випадкова, тому що всі ці книги, томи будуть базуватися все-таки на основі дитячих спогадів людей, народжених в дуже різний період. Зокрема, і пана Олександра, який був дитиною в кінці 40-х, на початку 50-х років. Книга буде складатися з кількох таких частин, кожна із яких, як на мене, дуже контрастна. Ось, я дуже люблю такі речі. То як салат. Ну, воно мусить складатися з різних компонентів, і тоді смачно. А коли ти там багато наїшся шоколаду, там чи щось другого, то там не так сприймається. Перша частинка цієї книги – це збірка старих довоєнних поштівок і листівок в кількості близько 50 штук. Коротенький вступ і спроба дуже коротко, лаконічно розповісти про те, яким місто було до 44-го року. Потім, власне, самі спогади пана Олександра. А наступний розділ – це вибірка газетних цитат із часопису «Вільне життя» від 45-го по 67-й рік. Мені здалося в процесі верстки і роботи над цим томом, що це буде цікаво. Чому? Тому що більшість тернополян, на мій превеликий жаль, асоціюють себе все-таки з тим періодом, а не з довоєнним. І для них це все дуже рідне і близьке. Поденно розписано життя Тернополя 45-го по 67-го року. З великою кількістю рисунків, фотографій, малюнків. І я надіюся, що це буде дуже цікаво, тому що там впізнають, знайдуть себе вулиці, на яких люди колись гуляли з татом, з мамою. Хочу закцентувати нашим слухачам, що говоримо ми не про якісь там далекі перспективи і ефемерні речі, а про те, що видання вже в друці. І коли ми з Тарасом зустрічалися перед цим, то навіть мали надію, що пацани повоєнних років будуть сьогодні з нами на ефірі, але ще книжка друкується, презентація буде зовсім скоро. І чому таку назву обрали? Провокативно, як на мене, трохи. Ну, пацани повоєнних років. Пацани – це сленгове слово для Тернопільщини, воно, ну, як на мене, трохи є чужим. Та і обкладинка, де я бачила анонс на фотографії, вона з портретом Сталіна, така чорно-біла фотографія, яка теж має свою історію. Пан Олександр зараз розкаже, звідки ідеї її взяли. Чому так? Так, я дозволю звідки невеличкий ступ зробити, а пан Олександр мене доповнить. Ну, перш за все до чого я маю відношення, воно наповнене іронією. Я людина несерйозна і взагалі маю репутацію хама шитого. Ай-яй-яй, я з тобою працювала довший час, можу це спростувати, але твоє враження і твої слова нехай будуть. Так, я шито хамло, от, і я не можу робити якихось таких стандартних речей, які ідеалізують час і речі. Мені дуже хотілося, щоб, скажімо так, наш погляд на ті роки, він був все-таки своєрідним і до певної міри іронічним. Звісно, що кожен сприймає будь-який час, будь-які події по-своєму. Є багато точок зору. Ось. А зважаючи на величезну кількість інформації, яка зараз людей оточує кожного дня, щоб не бути байдужим, тим, що ти робиш, ти повинен зачіпати. А зачіпати ти можеш певними методами. Добре, давай от про ці методи. Так. Ти хотів, щоб воно було реаліті, щемливе, історіографічне, особистісне, сторітелінг. Щоб воно було максимально щире в всіх своїх проявах, як в дуже позитивних, так і в негативних, в певному сенсі. Я, скажімо так, свого суб'єктивізму туди практично не давав, хіба в комах і якихось наголосах, але одна обкладинка чого варта. Тернопільське підзамче, на якому пан Олександр доповнив. Пане Олександре, прошу вас розказати про цю обкладинку. Фото також тернополянина. З колекції Віталія Конька, з плівок рідкісних Сергія Чернишова. Які це ріки, зазначте, і ну, це десь кінець 40-х, напевно. Ні, напевно, початок 50-х років. Це знято на нинішньому дитячому майданчику, що знаходиться коло
ресторан Ошинок і Чайка. От озерце наше. От якраз на цьому з правого боку лишаємо, дивимося в бік обкому колишньої партії, ОДА. А з правого боку ОДА нинішня, а з правого боку лишаємо цей шинок. І якраз там в кінці цього шинку стояв оцей паркан, на якому висів портрет з цим Сталіним. Якраз на цьому місці фотографія зроблена. Це такий пропагандистський портрет, на якому до Сталіна діти з квітами простягаються, і знизу напис «Спасибі товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство». Ну, і тут ти якраз вирішив вибрати цю фотографію? Це дуже жорстка іронія. Якраз іронію Тарас вклав таку, що дитинство не було вже аж таким щасливим, бо наше дитинство нашого покоління проходило в, ну як би сказати, без батьків, без сім'ї. Ми лазили по руїнах, лазили по болотах, лазили по лісах, по полях. От таке було наше дитинство, тому Тарас і вклав таку іронію. А іронія ця цілком справедлива. От ви спитали на рахунок того, чому пацани, що не так, слово не типове для Тернополя слово. Типове. Справа в тому, для тих років. Справа в тому, що в 50-х роках, ну, судячи по історії, в Тернополі лишилося після звільнення 6 тисяч мешканців. Зразу ж наїхало сюди з усіх країв. І мої батьки приїхали. У мене батько з Полтавщини, з Черкащини, а мама з Полтавщини. І ми приїхали сюди. Тому що людей тут не було, а особливо важливо було, що батьки мої лікарі, а в нас тоді була величезна епідемія туберкульозу. І от для боротьби з туберкульозом звозились лікарі з усіх усіл. Ну так в мене батько в тубдиспансері і пропрацював все життя. От. І звідси виникає таке, що стала більш популярною, більш вживаною в центрі міста російська мова, ніж українська мова. Так воно сталося. Тому і слово «пацани» це взято з російської мови. Воно дуже добре ілюструє той час і середовище, зокрема, пана Олександра. Знову ж таки, я особисто не надавав би тому ні позитивного, ні негативного контексту. Чого? Тому що, ну, моє, принаймні, завдання було і бажання законсервувати спогади і певні відчуття. А як ставитися до цього, кожен собі в силу свого світогляду обере сам. Зрозуміло, 12 година і майже 30 хвилин у нас на студійному годиннику обласного радіо Тернопіль, українське радіо Тернопіль, яке тепер можна не тільки слухати, а ще й дивитися. Дякую усім тим, хто приєднався до нашої стрім-трансляції у Фейсбуку в групі «ЮА Українське радіо Тернопіль». Нагадаю, що сьогодні ми анонсуємо вихід видання «Пацани повоєнних років». Це перший том книг із серії «Дитинство Тернополя», і розповісти про нього прийшли тернопільські журналіст, наш колега Тарас Циклиняк та Олександр Столяров, тернополянин, автор спогадів. Те, що стосується, власне, спогадів, із тих всіх історій, які вдалося зібрати, скільки їх є, яка є найбільш щирою, щемливою, адже про це ми говоримо, що це має бути щиро і щемливо, пане Олександре, прошу. Справа в тому, що я їх ніде не збирав, вони ніде не валялися, вони були в пам'яті. Я описую тільки те, що було. Давайте якусь одну із них озвучимо коротко. Ну, озвучимо, трудно, навіть тяжко сказати, на чому зупинитися, тому що їх так багато є. Ну, наприклад, не знаю, про зброю там лишилось у нас. От, наприклад, зброя. У нас жив я на вулиці тоді Островського 45, зараз Островського 30, тоді було Островського 39, зараз Островського 45. Оце будинок називався «Інкубатор». А чому така назва була? А тому що єдиний перший будинок, де так багато квартир було. Тому назвали його «Інкубатор». Ясно, що в тому інкубаторі це було 6 під'їздів, рахуйте, по 2 квартири на кожному поверсі, 5-поверховий будинок, от рахуйте, скільки сімей. В кожній були діти. І от ці пацанва, от, вони якраз і сприяли тому, що пацанва вийшла в назву книжки. От. Ми в тому віці були, ніхто не розрізняв ні нації, ні. Ми цього не розуміли, просто-напросто, не розуміли. От оце якраз ці спогади я і описую. Ну, і от був такий у нас момент, що, як так сказати, кримінальний, можна сказати, момент. Бо в нас на озброєнні знаходилось два шмайсера,
Три було. В дітей. Ще так, раз три. Акцентую. В дітей. Так, так, ну, так, варто так. Зрозуміти, що це післявоєнні роки і Тернопіль збитий. Так, але все одно, ми зараз говоримо так, про дитячу так. компанію. Два смайсера, вони не стріляли. Три ручних кулемети Дігтярьова не стріляли. Був парабелум, не стріляв. Був двох... Це початок 50-х років. Двоствольний дрібно... 1950. Дрібнокаліберний пістолет дамський. Стріляв, тільки з одного ствола стріляв. І потім сталося так, що ми хотіли все-таки стріляти. Ну і знайшли ТТ. Пістолет був у нас. От з нього ми почали стріляти, але патронів було не так багато. Був ще маузер, дарований батькові одного з моїх пацанів. Також стріляли ми з нього. Ну і кінчилось це діло тим, що у нас ТТ вкрали. І з того ТТ когось убили десь. От, а ми тримали в третьому під'їзді, в підвалі тримали весь свій арсенал там. Де його брали? Знаходили по руїнах, їх було тоді навалом багато, дуже чистили, віддраювали, змащували як слід, ну і таким чином стріляли. Ну і після того, як вкрали, то був такий хлопчина Казік, який у нас вкрав, його знайшли, після цього він загримів тоді. Дитячий цей табір. От, ну, в общем, засудили його. Він потім парикмахером працював в готелі «Тернопіль», цей хлопець, вже після того, як на волю випустили його. Ну і закінчилось це діло тим, що в нас все це конфіскували, ми це все сховали, знищили. Міліція так і не докопалась, що в нас було стільки зброї. Але після цього ми продовжували стріляти. Ще один мій товариш у свого батька почав позичати на стрільби пістолет «Марголін» називався. Пане Олександре, ви все розкажете, не будете цього читати. Так, ми лише одну історію заанонсуємо. А далі я не розказую, щоб було цікаво. Далі не буду розказувати. Ми не будемо спамити тим, що зараз будемо поширювати саме те, про що буде йтися у виданні, але заанонсувати для смаку. Бо дійсно таки дуже смачна історія «Пацани повоєнних років», перший том книг із серії «Дитинство Тернополя». Це вже надихає, Тарасе, це надихає, бо я ми не даремо з Павлом Олександром стільки часу спілкуємося. Часто стежу за твоєю роботою, твоєю активністю у соціальних мережах, зокрема в Фейсбуку, де ти час від часу публікуєш матеріали, і час від часу, це, напевно, погано сказано, бо вже назбиралося стільки, що хтось би інший, напевно, якби не ти, то втонув би в цьому матеріалі, але ти намагаєшся і ще себе мотивуєш постами такими спеціальними, що отут я почну зараз якось його сортувати. Тут я вже зробив це. Тобто ти сам себе мотивуєш до якоїсь роботи, бо розумієш, що такого матеріалу назбиралося дуже багато. І зазначено, що із серії «Дитинство Тернополя», про що ще буде йтися і чого очікуємо найближчим часом? Наступні томи готово ще три, але буде залежати від того, наскільки він буде затребуваний. Якщо не буде затребуваний, то їх не буде або взагалі, або будуть пізніше. Як будеш затребуваність визначати? Вже після виходу їх або куплять, цієї... або не куплять, от і все. Так? Якщо це не потрібно людям, ну то значить, що воно не буде видано, і все. Наступні томи будуть про людей окреме видання, раз. Людей від 16 по 20 століття, дуже різних. Окреме видання буде довідник початку 20 століття, люди, карти і все решта. Середньовічна фортеця Тернопіль, окремий том. Трошки передруків. Є деякі видання, які мені дуже цінні, старі. Я їх трохи адаптую на сучасний манер і хочу перевидати. І саме важливе, з чого я це все починав, що я хочу видати, і я це зроблю, це живі спогади про Тернопіль 20-х, 30-х, 40-х років. Це те, з чого я починав, але я розумію, що воно найменш затребуване, тому ми почали з найближчого, те, до чого ще можна доторкнутися, і те, що люди відчувають з собою більш пов'язаним. Скажи мені, на коли ви плануєте презентацію, якщо видавництво виконає частину своїх робіт, і книжки вже будуть у вас на руках,
розкажи, скільки це сторінок у цьому виданні, скільки примірників готуєте і на коли плануєте орієнтовно хоча б презентацію? Якби все було так, як планували, то сьогодні, вчора, сьогодні мав би забрати, але так, на жаль, не сталося. Я дуже надіюся, але сьогодні буду знати, знову ж таки, надіюся, коли вже відправлять книгу, можливо, вона вже навіть завершена в друці. Якщо все буде добре, то на наступному тижні, буквально через кілька днів, обов'язково її презентуємо. 320 сторінок, невеличкий формат, 300 штук. Чудово. Не хотів багато друкувати. Аудиторія, на яку хотів би спрямувати, і ви, пане Олександре, от хто би, на вашу думку, мав найбільше цим зацікавитися? Це дитячі історії для дорослих, чи все-таки це і студентство, і молоді люди можуть читати, чи в першу чергу це все-таки дійсно для тих людей, які жили в той час, або теж знають такі от історії, або цікавляться саме історією, чи як, на вашу думку? Ну, все дуже просто, насправді. У мене є певна, скажімо так, тематична аудиторія людей, які, ну, мою помішаність поділяють, і це саме для них все створено. Тобто я не націлений на те, щоб ходити і просити книгарні, щоб хтось там продав нашу книгу і так далі. Я взагалі до цього всього ставлюся дуже іронічно. Тому цей маленький тираж, я собі так думаю, він просто розійдеться серед тих людей, хто нас знає. І цього, напевно, достатньо. Пан Олександр мене доповнить. Ну, а я починав писати, в першу чергу, для своїх дітей і онуків. Ну, в мене є ще багато написано про свою сім'ю, але воно не так цікаво для загалу. А от оце частинка 50-х років, то було б дуже цікаво, щоб люди порівняли, як жили тоді і як живуть зараз. Але писалося воно, починалося для дітей і для онуків. От, мої онуки оцінюють цю справу, теж в Фейсбуці читають те, що я пишу, дуже уважно слідкують за цим, і мені це приємно. І мені приємно, і я надзвичайно вам вдячна, що ви погодилися прийти сьогодні на ефір і заанонсувати вихід першого тому книжки із серії «Дитинство Тернополя» під назвою «Пацани повоєнних років». Нагадаю, що зі мною у студії були тернополяни Тарас Циклиняк та Олександр Столяров, які підготували це видання, і зовсім скоро буде його презентація. Випуск вела Ірина Ситай, за режисерським пультом працювала Галина Зубик. Це була програма «Про нас», і дійсно сьогодні вона якраз своєю темою дуже гарно відобразила і назву, бо це дійсно про нас. Дякую усім, хто слухав, дякую усім, хто дивився. Залишайтеся з українським радіо Тернопіль. На все добре.